У Брюсселі під головуванням генерального секретаря НАТО Андерса Фох Расмусена відбулося засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони з країнами-контрибуторами операції міжнародних сил сприяння безпеці в Ісламській Республіці Афганістан. У засіданні взяла участь делегація України на чолі з міністром оборони Павлом Лєбдєвим. Глава вітчизняного оборонного відомства повідомив, що український персонал продовжуватиме свою діяльність у Афганістані з оптимізацією його чисельності та уточненням спеціалізації відповідно до визначених оперативних вимог і домовленостей з партнерами по коаліції. Він зазначив, що Україна підтримує стратегію місії «Рішуча підтримка», внесену на розгляд міністрів оборони. У рамках візиту до штаб-квартири НАТО Павло Лєбдєв провів низку двосторонніх зустрічей з міністрами оборони Польщі Томашем Симоняком та Литви Юазусом Олексом. Були обговорені перспективи подальшої співпраці в оборонній галузі, у тому числі питання щодо створення спільної литовсько-польсько-української бригади «Литпол-Укрбриг». З міністром оборони Італії Маріо Мауро були обговорені напрями взаємодії миротворчого персоналу України та італійського контингенту у провінції Герат на заході Афганістану, а також пріоритетні напрямки двостороннього оборонного співробітництва. Також міністр оборони України Павло Лєбдєв провів робочу зустріч із заступником генерального секретаря НАТО Олександром Вершбоу. Заступник генсекретаря НАТО щиро подякував за активну участь українських військових у заходах з підтримання миру під проводом Альянсу, зокрема, нещодавне приєднання фрегата «Гетьман Сагайдачний» до операції з протидії піратства «Океанський щит». Павло Лєбдєв зазначив, що такі регулярні зустрічі є важливими та сприяють активізації співробітництва Києва та Брюсселя. Було привернуто увагу до участі України в операціях Альянсу, удосконалення організації підготовки та виконання річних національних програм співробітництва України з НАТО, а також продовження системного реформування української армії. У цьому контексті міністр оборони України повідомив про затвердження президентом України державної комплексної програми реформування та розвитку Збройних сил на період до 2017 року. До 2017 року ми повинні мати невеликі за чисельністю мобільні, добре підготовлені, забезпечені новими та модернізованими зразками техніки Збройні сили, наголосив Павло Лєбдєв. Олександр Вершбоу зазначив про високий рівень співпраці НАТО з Україною, особливо відзначивши важливий внесок нашої держави у зусилля НАТО з підтримання миру. Було наголошено, що НАТО продовжуватиме надавати всебічну підтримку Україні у проведенні глибинних реформ в усіх сферах практичного співробітництва, визначених у річній національній програмі. Під час перебування у Брюсселі Павло Лєбдєв провів робочу зустріч з виконавчим директором Європейської оборонної агенції Клод Франц Арно. Європейською стороною було високо оцінено рівень військового співробітництва України з Євросоюзом. Зокрема, участь представників Збройних сил України у чергуванні бойових тактичних груп та операцій ЄС з протидії піратству «Аталанта». Під час переговорів сторони погодились активізувати консультації з метою підписання відповідної адміністративної угоди.